Але погода не стала чекати, допоки теплопостачальники закінчать останнє приготування до опалювального сезону і вдарила першими заморозками. В дитсадках Кропивницького з холоднечою справляються як можуть. Обурені батьки у соцмережах діляться світлинами термометрів з відмітками у 14-15 градусів тепла у дошкільних закладах. Наша знімальна група перевірила температуру в кількох садочках. Про результати розповість Яна Семенюк. Ми приймаємо діточок із півтора року, так що ми йдемо там, де у нас самі маленькі діточки. У 19-му садочку тиха година. Аби діти не мерзли, у спальні вихователі включили обігрівачі. Завдяки цьому температура коливається від 14 до 16 градусів тепла. Через холоднечу половину вихованців батьки в дитсадок не пустили. Ті ж, що прийшли, здебільшого в обід вже йдуть додому. Але на холод не жаліються. Нормально. На централізоване опалення в закладі чекають з неділі. Однак батареї холодні і у понеділок. Уже все була зроблена промивка всього опалення, всі ремонтні роботи виконані. У неділю ми всі були на роботі і завгосп, і працівник по обслуговуючому обладнанню. Я також була присутня. Все розгерметизували. Чекаємо тільки на подачу тепла. Працівники котельні поряд з садочком кажуть, до роботи готові. Чекають лише подачі тепла. Ми готові дати тепло везде вже, наладочні роботи проведені, все. Так само в очікуваній 46-й садочок. В групах температура дещо вища, ніж у попередньому закладі. Термометри показують 18-19 градусів тепла. Завідуюча розповідає, як гріють дітей. В тих групах, де перед сонним часом включаємо опалювальні прибори, наливаємо бутилки теплу воду, дітям кладемо в постілі, щоб вони не лягали в холодні постілі. Є додаткові одіяла. Батькам проведена робота, щоб принесли теплі піжамки. Ну, ось гріємо, як можемо. За санітарними нормами, мінімальна температура в дитсадку має бути 19 градусів, максимальна – 23. Нині такого режиму дотримуються не в усіх дошкільних закладах. На сьогоднішній день опалюються 4 загальноосвітні навчальні заклади, в яких є дошкільні відділення, і 8 дошкільних навчальних закладів. Опалюються тільки ті навчальні заклади, які мають автономне опалення – або газове, або електричне, або на твердому паливі. Школярі ж щотиждень перебуватимуть на канікулах. Яна Семенюк, Анатолій Басистий, «День за днем».